Всім привіт! Я вже провчилася цілий тиждень в першому класі і хочу вам розказати вірші. Водить букви і слова, така цікава штучка. Виблискується іздаля, нова гарненька ручка. Як портфель справилась. Портфель – мій другий помічник. Я до портфеля дуже звик. І він без мене ні на крок зі мною ходить на урок. Портфель мені залюбки, і ручки носить, і книжки. Невеличка хатка, там живуть малятка. Ми його стороносих, портфелях носимо.